Всім привіт! Буду показувати вам Ельзин скетчбук. Оп. Вона там в інтернеті собі знаходить, малює поетапно. От. Я знаю, що у кожного учня є якийсь зошит, в якому ви малюєте такі замальовки. В слідуючому відео по фотошопу я покажу вам, як обробити такий малюнок. О, це теж вони в класі веселилися. Так. І тут теж, бачите, яким весело було. Це теж Ель змалювала однокласника, я навіть не знаю, хто це. Привіт тобі. Так. Ці ляльки ми теж їх обробимо. Це не закінчена. На цій вона дуже довго працювала. Так. І ця. Чекайте, коли вийде нове цікаве відео, як обробляти ваші роботи. І особливо, коли вони написані у зошиті, буде цікаво. І далі будете їх розміщувати на майках, на дизайн свій робити. Все, дякую за увагу. Пока. Підписуйтеся на наш канал. Пишіть, коментуйте, що би ви хотіли навчитися, адже малювати просто і щоб це не бачили, то і преступлення. Оскільки, коли ви працюєте в фотошопі і виставляєте свої роботи на Teespring, то є ваша маленька виставка. Бажаю вам успіху, чекайте на нове відео. Пока-пока!